Будівництво на Кам'янецькій 2А, про яке ви, власне, говорите, це будівництво, проти якого ми виступали з самого початку, тому що будівництво не передбачає достатньої кількості паркомісць. А отже, це може бути хаос на Кам'янецькій, на Староміській, якщо 190 квартир заселяться в такий будинок, це як мінімум 150-170 автомобілів, які просто не буде куди подіти. Це близькість безпосередньо до головної нашої водної артерії Південний Буг. Це проблема з приватним сектором, який на провулку Човновий і далі туди по вулиці Староміській. Це проблема з виїздом на Кам'янецький, який може зробити величезні затори. Тому ми одразу ж, скажімо, висловились проти, допоки оті проблеми, які я назвав, не були б запропоновані на вирішення тим, хто хоче будувати. Якщо достатня кількість паркомісць, якщо дотримана відстань від головної артерії нашої Південного Бугу, якщо вирішене питання з інсоляцією для приватного сектора, якщо ми не робимо заїзд з вулиці Кам'янецької, якщо це не залазить ніяк, ні благоустроєм, ні чим іншим на нашу набережну, яка є землею загального користування, тоді, власне, можна починати розмову. Наразі це все суперечить тим пунктам, про які я озвучував, і міська рада наразі в судах по цьому будівництву, як і по багатьох інших незаконних, частину яких ми зупинили.